А ми запрошуємо на сцену переможниць і ведучих міні із Чернігів за останні 10 років. Марію Іванову, Катерину Герасименко, Анастасію Єгорову, Василу Романову, Поліну Ромову, Яніну Теркач, Ніку Богатенко, Юлію Мельниченко, Настю Осаревич і Каті Білозір. Почаємося, Білозор. А ми передаємо слово нашим дівчатам. Доброго вечора! Я Катерина Білозор, учасниця конкурсу «Міні міс Чернігів» у 2016 році. Я пишаюся тим, що мала можливість представляти місто Бахмач. Цей конкурс допомагає розвиватися, самодосконалюватися, відкривати в собі щось нове. Користуючись нагодою, хочу подякувати Яніті, Маші та всім, хто долучився до цієї організації. Дякую вам велике! Добрий день усім! Я брала участь у конкурсі «Міні міс Чернігова» у 2013 році. І ще 3 роки поспіль я була у ньому ведучою. Це дуже класне свято, тому що тут немає переможців і переможених. Кожна учасниця отримує певний досвід, вона стає більш гарнішою, більш привабливішою і головне, вона стає більш впевненою в собі. Тому я хочу подякувати організаторам цього конкурсу і привітати їх з ювілеєм, побажати творчих успіхів, розвитку і, звісно ж, краси. Це для вас! Вітаю! Я хочу подарувати це Яніці або Марії. Ну добре, тоді сама подаруємо в кінці конкурсу. Доброго вечора! Мінімісс – це свято позитивних емоцій та гарного настрою. Це свято краси, яка здолає все на своєму шляху. Це свято таланту, який вражає. Тут не буває переможених, не буває сліз. Тільки натхнення, тільки усмішки. З ювілеєм!